Ежедневно мне приходят сотни писем от вас, уважаемые зрители. Иногда я не успеваю даже открывать конверты, чтобы прочесть ваше мнение. Сегодня я получил также массу писем, связанных с выступлением Арсения Петровича Яценюка, премьер-министра Украины, с его 10-минуткой о пенсиях и зарплатах. И, конечно же, я не мог не отреагировать. Таблетка для памяти. Саме тому сьогодні я хотів би сповістити другу добру новину. Ми разом з президентом прийняли рішення щодо необхідності підвищення соціальних стандартів. Благая весть. Давайте послушаем, как они собираются это поднимать. Ну, сначала Арсений Петрович, конечно, должен рассказать, какой он крутой, как он много и долго и усиленно над этим работал. Але ми працювали над тим, щоб знайти фінансовий ресурс і підвищити мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум. Долго и много работать пришлось, потому что надо было изыскать ресурс для повышения пенсий и зарплат. Ну вы сами понимаете, ресурс это очень важно. Правда, раньше Арсений Петрович знал, где взять деньги. Уряд бреше. Утримання президента Януковича на один день вартує 1 296 000 гривень. Це рівноцінно пенсії для 1500 українських пенсіонерів. К чему он это, спросите вы? Та вот же к чему. Тому якщо не платити один день утримання Віктора Януковича, то 1500 українських пенсіонерів на місяць можуть отримати відповідну додаткову доплату. Видите, как просто. Вот и деньги найдутся. А сколько же стоит президент Порошенко? Ну, он сам говорил однажды. Янукович коштував країні 1,5 мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається 800 мільйонів. Мы скоротили 700 миллионов гривень. В пылу спора он оговорился. Имелось в виду 1,5 миллиарда в год. И 800 миллионов, соответственно, в год. 700 миллионов убрали. Однако же 800 миллионов в год надо разделить на 365. Ну просто, да? То есть вместо 1 300 000 в день на Януковича имеем на Порошенко 2 200 000. Арсений Петрович не предлагает забрать эти деньги у Порошенко. Почему? Вчитель. Вчитель без категории. Отримає додатково 470 гривень. $20. Вчитель вищої категорії отримає додатково 605 гривень. $30. Лікар. Сімейний лікар буде додатково отримувати 453 гривни. $20. А медсестра буде додатково отримувати 304 гривни. $15. Працівники соціальної сфери додатково будуть отримувати 304 гривни. А працівники культури, наприклад, бібліотекар, додатково будуть отримувати 348 гривень. 15 бакинских. Слушайте, ну суммы просто потрясают. Вы представляете, в месяц дополнительно $15. Это можно 50 центов в день тратить. Ух, ну теперь перейдем к студентам. Там цифры вообще классные. Вам понравится, эй, молодые. Студенти вищих навчальних закладів першої і другої категорії будуть додатково отримувати 112 гривень. $5. Погуляй на них, синок. Ти ж на Майдані прыгав. Студенти, які навчаються в навчальних закладах 3-ї і 4-ї категорії, будуть додатково отримувати 95 гривень. Я щось тут доснімаю і пойду в європейське кафе, на твою студент-доплату вип'ю маленьку чашечку кофе. Одинокі матері після підвищення загалом будуть отримувати від 350 до 727 гривень. І одинока мать, получая дополнительно $20 в месяц, поймет, что она не так уж и одинока. Рядом с ней любящее правительство. Наши пенсионеры, які потребують найбільшої допомоги від держави, також отримують підвищення пенсій. Таке підвищення буде стосуватися 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. Ну, я надіюсь, 5 раз, як і обіцялось, да, Арсеній Петрович? Це заробітня плата і пенсія, яка в 5 разів вище, ніж сьогодні в Україні. Да ладно, я шучу, конечно. Имелось в виду, наверное, вот это вот. Повышение пенсии на 330 гривен. 330 гривен, тогда это было порядка $40 для каждого. Для каждого на $40. Нами, як батьків,
«Батьківщиною» була внесена відповідна правка, яка передбачала перерахунок пенсій і збільшення їх для 10 мільйонів українських громадян на 334 гривни. Це повинно було відбутися ще 2 роки тому. Да, точно вам говорю. 334 гривни. Кожному додають пенсії. 100%. Мало того, що ви підвищили пенсійний вік, мало того, що ви пенсіонерів відправили на злиденне життя, ви щойно голосуванням скасували поправку, яка була внесена мною, яка вимагала від уряду України перерахунку пенсій для 10 мільйонів пенсіонерів і збільшення цих пенсій на 334 гривни. Те, що сьогодні робить провладна більшість, не що інше, як знущання над народом. Пройшло 2 роки, і от момент істини. Удиви нас, Арсеній. І мінімальна пенсія буде складати 1074 гривні. Он что, на 130 гривен пенсию повысил? И это, он говорит, достижение? Смотрите, раньше она равнялась 949 гривнам, а это, в свою очередь, было равно 104 долларам. Сейчас она равна 1074 гривнам, а это 50 долларов. Покращення. Нам негайно треба вирішити питання по осучасненню пенсій. Нагадаю вам, ціни на продукти харчування зростають, на комуналку зростають, тарифи ростуть, а осучаснення пенсії не вирішено. Ну, ведь он правильно раньше говорил, что надо пенсию как-то приспособить к росту цен. А сегодня, получается, доллар скакнул в 3 раза, коммунальные тарифы скакнули в разы, во многие разы, а пенсию он сейчас увеличивает на 5 долларов? Он что, пошутил, что ли? А, послушайте, я понял. А может быть, тарифы как раз-таки опустились в Украине и цены упали? Так нет же, нет. Почти в половину, только за первое полугодие выросли цены. О тарифах я молчу. А как же выживают вот инвалиды, к примеру? Ну, совсем, им же совсем плохо, им всегда было плохо. Может быть, Арсений Петрович что-то придумал хорошее для них, да? Люди з особливими потребами додатково отримують від 100 до 200 гривень. На тобі, інвалід, на життя веселую 10 доларів. Вірніше, від 5 до 10. Це ще треба буде поборотися за 10 доларів. А що раніше Арсеній Петрович говорив? Він там якісь інші зовсім цифри називав. Вот смотрите, 2 года назад 600 гривен, это было 80 долларов. 80? Да, 80 долларов. Зараз уряд України недоплачує кожному українському пенсіонеру цифру у розмірі 650 гривень. І ми вимагаємо, щоб український уряд повернув українським пенсіонерам ці кошти. Так він вроде про 80 доларів говорив, а не от 5 до 10. Ну, говорил, то и говорил. Он-то знает, что у народа память слабая-слабая, дырявая-дырявая. Таким чином, мінімальна заробітня платня, яка сьогодні в країні складає 1218 гривень, з 1 вересня цього року буде складати 1378 гривень. Переведем в нормальные деньги. Минималка, которую подняли тогда, когда ее подняли, равна была 133 долларам. Сейчас, поднятая Яценьком, она равна 65 долларам. Мы считаем, что підвищення пенсійного віку в країні, де люди не доживають до пенсії, несправедливо і неправильно. Это он говорил тогда. Ну, а сейчас он сделал то, что сделал. Мы знаем, что робити, и робим. До наступних зустрічей. Конечно же, Арсений Петрович, вы отлично знаете, что вы делаете. И теперь, благодаря мне, отлично узнают о том, что вы сделали, еще 1500, а может быть даже 1 000 000. Пока. До новых 10 минуток, Арсений Петрович.